Києві одягли кайданки на сутенера. Чоловік пропонував дівчатам роботу з позначкою 18+. Шукав панянок у мережі інтернет. Зловмисник обманом втягував молодих дівчат у порнобізнес. За годину дорослої розваги клієнти платили від 800 до 1000 гривень. Отримані гроші організатор розподіляв між учасниками злочинної групи готівкою або надсилав на банківські картки. Нами затримано організатора секс-бізнесу. Ним виявився 39-річний киянин, який підбирав дівчат з усіх регіонів України та у подальшому координував їх роботу. Крім цього, затримано 44-річного водія, який доставляв дівчат на проспект Перемоги в місті Києві, де останні за гроші надавали сексуальні послуги. Тепер, за словами правоохоронців, помешканням сутенера його ділка може стати тюремна камера. Чоловікам загрожує до 7 років за ґратами.